Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». І ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. За час війни Росії проти України ми добре зрозуміли ціну і важливість єдності. Єдності народу України, єдності з цивілізованим світом в боротьбі проти агресора. Сьогодні ж ми будемо говорити про важливість єдності між конфесіями, або про тему, яка називається екумінізм. Розмову будемо вести з Адамом Дилюсом, який приїхав до нас в гості з Польщі. Адам, дуже радий вітати вас в нас в гостях і дякую, що ви є з нами. Радію, що можу бути тут. Адам, я би хотів, щоб ви трошечки пояснили і розказали нашим глядачам, що таке є екумінізм і чому ви займаєтесь цією темою, чому вона для вас є важлива. Про екумінізм можна говорити багато. Зараз саме слово «екумінізм» не є занадто популярним. Частіше говорять про працю заради поєднання християн. Гадаю, що це те, про що ти сказав. Чим більше бачимо навколо себе конфліктуючих людей, які вороже ставляться один до одного і їм не вдається співпрацювати між собою, тим більше стає зрозумілим, що спільне свідчення християн є надзвичайно важливим. Бо ця спільність вносить у ці всі поділи, які навколо нас відбуваються, в родинах, в наших народах і так далі. Вносить якесь світло, котре показує, можна по-іншому. Можна так, як Господь Бог хотів, і так, як Господь Ісус молився, щоб всі були одно. Таке свідчення християн є надзвичайно важливим, особливо в теперішні часи. На жаль, ми також спостерігаємо, що християни є розділені, і ці поділи як між окремими церквами, так і, що найгірше, всередині окремих церков є дуже значними. Це, на жаль, не є добрим свідченням для людей. Навпаки, це є антисвідченням. Тому такою важливою є праця з метою поєднання християн. Вона є надзвичайно складною. Розкажу вам свій досвід. Ми з моєю дружиною перейшли надзвичайно складні часи. І наша стежина праці заради поєднання християн була дуже, дуже складною, інколи навіть болісною. Зрештою, дехто порівнює цю працю з мостом. Бо міст поєднує одних з іншими, але, на жаль, по мості ходять, топчуться. І ті люди, які працюють у сфері екумінізму, на жаль, інколи змушені досвідчувати ці труднощі на собі, у своїй діяльності. Але, як я вже казав, ця праця є надзвичайно важливою. І наша особиста історія була теж складною. Бо коли ми починали наші перші екумінічні контакти, то в нашій спільноті на нас дивились дуже негативно. Ми не хочемо мати нічого спільного ні з якими протестантами. Ми взагалі ні з ким іншим не хочемо об'єднуватися, ні з ким не хочемо знайомитися. Ми маємо свою спільноту і так далі. Для нас екумінізм – це була надзвичайно важлива ідея, вкладена в наші серця Богом. І нам було важко згодитись з чимось. Протилежним. Нарешті сталося так, що наша спільнота нас відсунула. Ні, слухайте, якщо ви хочете займатися екумінізмом, вам не місце серед нас, мусите вийти зі спільноти. І це було для нас дуже болісним. До того ж, у ширшій перспективі церква теж не дивилась на нас прихильно. Навпаки, я б сказав, що ми мусили виправдовуватися. Ну і для чого ви з тими протестантами зустрічаєтесь? Для чого спільно молитесь? Для чого ви хочете мати з ними стосунки? Це був настільки складний період, що ми почали задумуватись над нашим місцем в церкві взагалі. Бо видавалося, що не вдасться нам знайти тут місце. І в такому духовному стані, коли ми були дуже сильно втомленими і дуже знеохоченими, і навіть в депресії, ми поїхали на такі цікаві реколекції, які проводила спільнота Шеменеф. Це французька спільнота, яка працює в напрямку єдності. Ми розмовляли з представником тієї спільноти, а тоді представником в Польщі був француз П'єр Івдені.
Так ось, ми пішли до нього і сказали: «П'єр, знаєш, нам так складно. Хочемо щось робити, але всі кажуть, не можна, це небезпечно. Взагалі не хочемо мати з ними нічого спільного. П'єр, що нам робити?» І П'єр Ів був першою особою, котра сказала: «Ви є скарбом церкви. Те, що ви робите, є надзвичайно важливим та істотним. Запрошую вас на екуменічний фестиваль до Откомбу у Франції, котрий організовується нашою спільнотою». І відразу після цих реколекцій ми поїхали на екуменічний фестиваль в Откомб. Це був, мабуть, 2000 рік. Кордони перевантажені, довго треба було чекати в автобусах і взагалі було складно. Але там, в Откомбі, цікава атмосфера, бо на цьому екуменічному фестивалі були присутні різні спільноти – католицькі, протестантські, православні, греко-католицькі. Різні люди, котрі разом молились, разом прославляли Бога, розмовляли на складні теми, причому без такого налаштування, що тут про Марію не будемо говорити, бо можемо зачепити протестантів. Кожен говорив дуже відкрито. І завжди постава була така: «Знаєш, ти говориш про Марію, мій погляд є трохи інший, але я з повагою тебе слухаю». І ми повернулися з таким досвідом до Польщі. Після приїзду наше життя почало змінюватись. Насамперед ми зауважили, що найважливішим в екуменізмі є сфера особистих стосунків. Не доктрини, не офіційні зустрічі, не теологія, а саме особисті стосунки. Ми інколи жартуємо, що найкращий екуменізм – це екуменізм за кавою, коли не зачіпається занадто офіційних тем, якихось теологічних, а тільки пізнається інша людина. Ми стараємося від цього відштовхуватися. Звичайно, ми розпочали будувати ці екуменічні відносини, які стали поширюватися в різних середовищах. Я дуже тішусь, що через декілька років архієпископ нашої архидієцезії це зауважив, бо ми також були залучені до роботи другого синоду нашої архидієцезії, де синод приглядався до діяльності церкви в сучасному контексті. І теж, між іншим, зауважив екуменізм. Ніхто в синоді не хотів занадто цим займатися, а ми зголосились. Може, ми чимось допоможемо? Ми опрацювали документ, який був включений у загальні синодальні матеріали. І пізніше архієпископ запросив мене до складу архидієцезіальної комісії у справах екуменізму та міжрелігійного діалогу. Вже 8 років я є в тій комісії. І це відчинило для мене зовсім інші горизонти діяльності. Наша комісія і взагалі екуменізм в нашій архидієцезії є дуже динамічним, зважаючи на те, що наша архидієцезія є доволі специфічною в Польщі, оскільки в її південній частині проживає дуже багато протестантів. В деяких місцевостях навіть 90% складають протестанти, а 10% – католики. Отже, цей діалог є дуже інтенсивним. В зв'язку з цим відбувається дуже-дуже багато. Не хочу тут забирати забагато часу, бо є того дійсно маса. Невід'ємною частиною екуменізму є також співпраця з месіанськими євреями. Я знаю, що ви є відповідальним за TJC2, таку ініціативу в Польщі. Розкажіть трошки більше, що це є і чим вона займається. Я гадаю, що в Україні ця ініціатива є дуже добре відома, оскільки тут інтенсивно працює КЕМО – Київська єврейська месіанська спільнота. Я гадаю, вони дуже динамічно діють. А що це таке? Це дуже цікава ініціатива, котра, власне, прагне до єдності, але до такої єдності, яка була в ранній церкві. Думаю, що важливо на це дивитися у світі 15-го розділу книги «Діянь апостолів». Це 15-й розділ «Діянь апостолів» для мене особисто є надзвичайно захоплюючим, оскільки показує ранню церкву, котра складалась виключно з євреїв. Апостоли були всі євреями, і вони на тому першому зібранні, котре є описане в 15-му розділі книги «Діянь», роздумували над однією цікавою проблемою. Бо кілька розділів перед тим, здається, в 10-му розділі, читаємо про повернення римського сотника Корнилія, який не був євреєм. Коли Петро проголошував йому слово, дух
Коли Петро проголошував йому слово, Дух Святий зійшов на них, і всі вони отримали такі самі харизми, як і євреї. Ну і в зв'язку з цим апостоли вирішували, що робити з тими, хто не є, з їхнього єврейського середовища. Не знають пророків, не брали участі у зібраннях, не знають обітниць месіанських. Але увірували в нашого Месію. Що з ними робити? Могло би здатись, що раз те все обговорюють самі євреї, то рішення можливо одне – ось таке. Якщо хочуть вірити в нашого Месію, то повинні перейти в іудаїзм. Але рішення було іншим. Оскільки окрім тих 12 апостолів, зібраних у вечернику, є ще Святий Дух, який визначає нову дорогу. Бо Святий Дух каже, якщо хочете вірити, не мусите переходити в іудаїзм. Війдіть у спільноту, яка вірить в Ісуса, зі своїм набутком, який ви маєте зі свого середовища, і будьмо разом. Це було надзвичайно переломне рішення, оскільки здається мені, що воно дуже співпадає з тим, про що говорить другий розділ послання до Ефесян. Бо якраз другий розділ послання до Ефесян говорить про те, що Ісус поєднав одних та інших в одному тілі через хрест. Тобто і євреїв, і неєвреїв поєднав разом. Але це не призвело до того, що одні перестали бути євреями, а інші – неєвреями. Кожен залишився при своїй ідентичності, котра є дуже важлива і суттєва. Погано, що пізніше в історії церкви поступово це єврейське свідоцтво, цей спосіб віри євреїв, був маргіналізований, що далі менш доцінений. Аж до моменту, коли взагалі церква сказала, тільки ті, які не євреї, мають правильне і важливе свідчення. Тепер будемо молитися тільки латиною. Літургію будемо укладати тільки навколо наших свят. Все, що єврейське, є неважливим. Ну і відомо, що це також призвело до надзвичайного збідніння церкви. Так як Біблія була написана в гебрейському контексті, то відрив від цього гебрейського коріння призвів до того, що ми трохи менше розуміємо Біблію, особу Ісуса, котрий теж був євреєм, ходив на зустрічі у єврейські свята до Єрусалимського храму. До того ж, в певних обставинах промовляв такі слова, які були зрозумілі в контексті даного єврейського свята. Він не випадково, будучи в святині, промовляв саме так, а не інакше, оскільки адресував це до тих, хто жив в контексті відповідного свята. Повертаючись до теми, цей поділ церкви чи відкинення єврейських традицій призвів до дуже прикрих наслідків. Між іншим, як дехто каже, це був перший такий поділ. А той поділ почав помножувати наступні поділи в церкві. Всі ті наступні поділи, виникнення лютеранської церкви, баптистської і так далі, всі вони спиралися на тому, що ми вас не потребуємо, ви вже не важливі. Тепер ми знаємо, як потрібно вірити, як потрібно прославляти Господа Бога, а ви вже ні. Гадаю, TJ Сіту є такою ініціативою, яка намагається повернутися до того першого коріння. Тепер, коли переважною більшістю церкви є віряни, які вийшли з поган, тобто не євреї, можливо, варто зробити другий Єрусалимський собор. Власне, тому назва цієї ініціативи – TJ Сіту, тобто в напрямку другого Єрусалимського собору. І зробити такий другий Єрусалимський собор, який був би своєрідною відповіддю на перший собор, оскільки на першому соборі євреї сказали «Слухайте, приймаємо вас». Вас, поган, вас, не євреїв, приймаємо вас до церкви без жодних умов. Не мусите переходити в іудаїзм, не мусите відзначати наші свята. То, можливо, зараз є той час, щоб ця церква з поган, церква неєврейська, сказала віруючим в Ісуса євреям, бо їх стає дедалі більше, слухайте, запрошуємо вас. Не мусите відзначати наші свята, маєте свої свята, які є в месіанському контексті, бо всі християнські свята вказують на Месію. Можете молитись на арамейській. Можете носити ваші строї з кіпою, яка є знаком підданості Богові. Запрошуємо вас. Будьмо однією родиною. Може, зараз є такий час?
Адам, я би ще також хотів задати таке питання про вашу особисту дорогу до Бога. От як ви зустріли Ісуса, як ви пережили своє навернення? Чи ви, власне, вийшли з сім'ї, яка була віруюча, і ви отримали цю віру від батьків? Чи був такий момент навернення, пережиття зустрічі з Богом? Так, був такий момент, конкретний момент мого навернення. Я народився в сім'ї традиційно католицькій. Всі ходили до храму, а я з дитинства був міністрантом. Але для мене це все було чужим і чимось лише зовнішнім. Коли я одружився, то також пообіцяв собі у своєму серці, що тепер ми з моєю дружиною будемо щоденно молитись, будемо відповідно виховувати дітей. Як будемо мати якийсь конфлікт, якийсь складний період, то подивимось один одному в очі, будемо розмовляти, все розв'яжемо, буде все так гарно і прекрасно. Але виявилося, що всі мої плани і зусилля зовсім не були достатніми. Коли насправді почались труднощі в моєму житті, виявилося, що я не маю в собі такої сили, яка б дозволила з цим впоратись. Було мені, направду, щораз складніше. Аж впав у депресію, через що мусив приймати антидепресанти. Бо було дуже складно, не вдавалося самому дати раду з собою. Ну і люди з моєї давньої молодіжної спільноти сказали, знаєш що, поїдь з дружиною на відпочинок для християнських родин. Можливо, це тобі допоможе. Не реколекції, тільки відпочинок для християнських родин. Ну добре, поїхав. Там я зустрівся з дивними людьми. Я був тоді таким традиційним католиком, навіть певною мірою католицьким фундаменталістом з великим відтінком фанатизму. Так ось, поїхав я на ті реколекції, а там люди моляться, підносячи руки, плескають, радіють, проживають це життя з Богом дуже радісно в повноті. І це були люди освічені, лікарі, інженери з різних середовищ. Кажу, щось відбувається. Я взагалі сюди не підходжу. Я збираюсь і їду додому. Але в той вечір був час такої спільної молитви. І чоловік, який вів ті реколекції, промовив такі слова. Якщо ти є тут, в цьому залі, і не можеш собі дати раду з собою, віддай це Богу. Віддай це Богу, довір йому все своє життя. І в тому залі було близько 50-60 осіб, однак я відчув, що це стосується саме мене. Отже, я вийшов на середину і сказав, віддаю ціле своє життя Богу. Я вже мав тоді 30 років. Віддаю ціле своє життя Богу. Насправді, з того часу дуже багато чого кардинально змінилось. І моє подружжя змінилось, мій підхід до дітей. Я отримав нову роботу, став більше залученим до церкви. В стількох сферах сталися зміни, що я міг би про це до опівночі розповідати. Які зараз ви ще маєте служіння в церкві? З деякого часу я є постійним деяконом, тобто належу до католицького духовенства. Для мене самого було несподіванкою, що Господь Бог мене кликав до цього протягом багатьох років. Бо то не є покликання, яке народжується відразу. Лише Господь Бог до того готує в різний спосіб. Насамперед підготував мене через мою дружину, яка завжди мала серце. Відкрите на потреби бідних, хворих. Для неї кожна особа, яка потребує, відразу ж означає, треба щось зробити, треба якось заопікуватись. Для мене спочатку ця тема була чужою, але Господь Бог завдяки моїй дружині і, звичайно, через свою благодать мене чим раз більше до того готував. А тим більше, оскільки я є вчителем, то добре навчаю. Думаю, я читаю добрі лекції на різні теми. Подобно добрі конференції в різних тематах. В зв'язку з тим я почав замислюватись. Може, деяконат є для мене? Він має дві складові – служіння Богу при вівтарі, де можна здійснювати таїнства, бо як деякон я маю право охрещувати.
Зрештою, я охрестив моїх внучок, наприклад. Такий гарний момент. Можу також проводити похорон, можу проводити богослужіння. Але це є одна частина служіння. А інша частина – то є служіння смирення, хворим, потребуючим, вбогим людям. Можна бути бідним матеріально, не мати що їсти або не мати ліків, або ще щось інше, але можна також бути бідним духовно, не знаючи Ісуса. І це треба до них також донести. У зв'язку з усім цим я почав замислюватися, чи не піти мені стежкою приготування до деяконату. Мій старий настоятель, вже тепер покійний, завжди казав, «Знаєш, Адаме, ти був би добрим деяконом». Але казав це ще в той час, коли в Польщі не було такої можливості приготування до постійного деяконату. А мій настоятель, оскільки був монахом, то їздив по різних чернечих згромадженнях в Канаді, в Сполучених Штатах і розказував, що там є постійні деякони. Як вони промовляють слово, як вони виголошують проповідь і наводять приклади зі свого життя, як вони виховують дітей, як відносяться до дружини. А вона сидить на першій лавці. І у зв'язку з цим таке свідчення є дуже автентичним і таким, що дуже добре доходить до людей. Він казав до мене, «Адаме, ходи, ти теж можеш бути добрим деяконом». Але я завжди посміхався, «Ай, отче, де там?» Однак в певний момент у мене в Катовіцах відкрився навчальний заклад для постійних деяконів. Це для мене було тим останнім сигналом, що так, треба йти. Насправді, для вступу на формацію, а формація триває 5 років, не вимагаються вищі теологічні студії. Однак теологічна підготовка є важлива. Насамперед, звичайно, відбувається розмова з архієпископом, який розпізнає мотивацію. Ну, а потім вже починається формація, яка має декілька вимірів. Вимір духовний, вимір інтелектуальний. Також у цій формації обов'язково бере участь дружина, яка має дати згоду на проходження кожного етапу деяконату. На початку, коли приймається служіння лекторату, потім, коли приймається служіння аполітату і на прийняття служіння для деяконського висвячення. Дружина завжди має поставити підпис на моєму проханні. Отож, мене було висвячено на постійного деякона більше 2 років тому. Я є, здається, 48-м чи 50-м постійним деяконом в Польщі. Бо в нас це ще мало популярне. Але від того часу моє служіння теж, звичайно, змінилось дуже сильно. Маю більшу зайнятість, бо в церкві, наприклад, провожу богослужіння, коли є місяць травень, молебень богородичний чи червневі богослужіння до Найсвятішого Серця Ісуса. Благословляю таїнствами. Завдяки цьому відбувається багато речей, які автоматично вивільняють священників від частини їхніх обов'язків, і вони тоді можуть, наприклад, сповідати. Бо я можу проводити богослужіння, але сповідати не можу. Тобто це таке доповнення. Я гадаю, що в загальному деяконат є дуже цікавим елементом, який представляє багатство цілої церкви. І тут не йдеться про те, щоб замінити священника чи мати якесь становище в церкві. Гадаю, що якщо поглянути на ранню церкву, зокрема апостольську, де деякони відігравали важливу роль, наприклад, ті славні деякони Варнава, Степан чи інші знані деякони, або на часи середньовіччя, то деякони і їхні свідоцтва були надзвичайно важливими і цінними. Гадаю, і сьогодні є потреба в таких свідках посеред людей, деяконах, які не живуть в замкненому середовищі на плебанії як священники, але які живуть серед людей, із якими можна порозмовляти. Я мав дуже багато різних ситуацій. Наприклад, виходжу якось з крамниці, підходить до мене якийсь пан та й каже, «Дуже дякую за ту проповідь, була дуже файна». І це для мене як мед на серце, що люди зауважують моє служіння. Тож проповіді постійних деяконів, власне, поєднують ті дві дійсності – дійсність теологічну, дійсність Божого Слова, але оперту на конкретному вимірі сімейного життя, професійного, сусідського і так далі. Я так бачу, що служіння деякона також є проявом вашого глибшого служіння до єдності.
поєднання. Так, мені виглядає. Зрештою, гадаю, що це є дуже хороший підхід, тому що в цьому середовищі духовенства, а я зараз до нього належу, легше співпрацювати. Теж легше співпрацює. Адам, дуже дякую за цю розмову, за все, що ви робите, за цю проповідь єдності. Я думаю, що вона є дуже важлива в сучасному світі, і вірю, що вона також принесе багато плодів. Дякую. Дуже дякую. Дорогі друзі, я сподіваюся, що це інтерв'ю з Адамом Дилюсом, воно надихнуло також вас шукати єдності в усіх сферах свого життя з іншими людьми, шукати єдності всередині країни, шукати єдності між конфесіями, тому що єдність, вона несе свіжість, вона несе радість, вона несе життя. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.